Готовиться. Шушук Александр, Руденко Владимир. Рефери решит. Бал. Бал отрывом спортсмен снимать. Спроба задушного прийома. Витягивайте себе! Бувай, ножки все! За отримання. Другий бал отримав спортсмен знімати за отримання. Шею забираешь! Попробуй сейчас это сделать. Зачем это? Ложки вставь, две! Вставляй руки себе! Вытягивай со всех сил! Так, закончился раунд рахунком 3-0. Переміг Барчук Іван, Білорусія. Була Олексій, закінчив змагання на сьогодні.